Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, команда Радикальної партії послідовно підтримує всі законопроекти, які спрямовані на захист авторських прав, на захист творчих людей в Україні. Ми просто зобов'язані сьогодні створити в країні умови, щоб українці могли заробляти своїм інтелектом, щоб автори тих чудових творів, які створюються на нашій квітучій землі, щоб вони могли жити на доходи, які створені їх розумом. Треба заробляти не продажем сировини за кордон і не продажем людей за кордон, те, що сьогодні, на жаль, масово відбувається. Бо ця шалена еміграція, яка є, це є свідченням абсолютно хибної економічної моделі, яку сьогодні проводить українська влада. Тому її треба міняти докорінно, треба робити ставку на інтелект, треба робити ставку на високі технології, і ці законопроекти якраз на це і спрямовані. Тому ми підтримали і попередній законопроект, підтримуємо і цей. Давайте зробимо ставку на майбутнє, давайте зробимо ставку на інтелект, давайте зробимо економічно вигідним заробляти не експортом сировини, а своєю розумовою працею. Іншого варіанту успіху для України немає, тому що сировина завжди коштує в рази і в десятки разів дешевше, ніж готова продукція, яка містить творчу складову, яка містить інтелектуальну складову, яка містить високотехнологічну складову. Україна має абсолютно всі можливості для того, щоб зробити якісний прорив, для того, щоб стати інтелектуальним і виробничим хабом Європи, для того, щоб стати європейською точкою зростання, а не вічним позичальником, не вічним боржником, залежним від інших країн, якому розповідають, що йому робити з землею, з мовою і з іншими життєвими потребами. Тому тільки розвиток, тільки інтелект, підтримуємо цей закон. Дякую. Андрій Помазанов передає слово.